бору олень ходит, по бору олень ходит, за ним ясенько бродит. Стрельбоньку набиває, стрельбоньку набиває, і в оленя циляє. Не попав у оленя, не попав у оленя, но в білого каменя. Не попав оленицу, не попав оленицу, но в хорошу девицу. Зотни ясеньку липку, зотни ясеньку липку, дитяти на колыбку. Не буду липки тяти, не буду липки тяти для чужого дитяти. Твоє ясеньку, твоє, твоє ясеньку, твоє боліченько такое. При тобі родилося, при тобі родилося, на тебе подалося. При тобі куми брали, при тобі куми брали, на тебе записали. Bye.
всю челядь. Поліцю брали, а де ж нас господар? Де він подівся? Скупий чи що? Ніхто не приходить? Не скупий, не скупий! Давай, Таріжка! Не буде мені! Світо вишне пшеницю, а тобі, пане, перепеліцю! А тобі, пане, перепеліцю! Тут я бігу, там ходи барся.